Але конструктивно, а не язиком вибачте. Тому що у нас було, на жаль, я був так само в шостому скликанні сесії, у нас дуже багато було всяких, вибачте, болтовні. А зараз треба робити, я до чого веду. Конструктивно треба підходити, дай тему тому не не. Якщо, скажіть мені, будь ласка, от ті, одні депутати говорять, ми на розгляд, другі сам, треті кажуть, що треба. Скажіть, будь ласка, ви за тих 2-3 неділі, депутати, знали в Україні, є приклад того? Ви виступили перед громадою і сказали, ми створимо комісію, не будемо нічого піднімати, створимо комісію, поїдемо в то місто, Козяти чи де. Де воно вже є. Подивимося, як ефективно то працює, вивчимо, а потім будемо на розсуд громади подаватися. Скільки йде скандалів, синютку слухають, голову Львова слухають, всіх слухають, а тільки не можуть поїхати, поїхати десь в якесь місто, я не вірю, що немає в Україні місця. Місто, де вже це є випадок. Конструктивно працюйте, люди, добре. Чому ви... Василь Іванович, час, навіщо? Будь ласка, бо хочу всі виступити, ми вже почнемо. Дякую. Я вибачаю, 10 секунд. Гройсман дає 10 секунд. Мені до Гройсмана дає. Ще хочу вам сказати, що ситуація. У нас конкурси пройшли. Ну, вибачте, Андрій Іванович, то така, я вам висловлював лічно свою точку зору по конкурсах. Дуже вони багато, тим більше я в неділю в нас був невеличкий підприємців дефіляда, ми зборемо все саме. Нікому. Нас було 16 чоловік, нікому не сподобалося дивилися ці конкурси. То не так. Я міг би багато сказати. Але хочу вам сказати одне. Зараз в нас в Чорнограді назріває конкурс керівників комунальних підприємств. І хочу вам сказати, шановні депутати. Якщо вам кандидат на начальника водоканалу скаже, що через 5 років я вам обіцяю, що буде питна вода, що на раді можете пити воду, гоніть його. Тому що на сьогоднішній день в Європі тільки дві країни, це є Австрія і Швейцарія, які людям своїм рекомендують і п'ють воду з крану. На жаль, ми там не були, Василь Іванович. Ні, я вам говорю, це в інтернеті. Це є в інтернеті. Василь Іванович, дякую. Тому прошу вас, не робіть чудесі. Не робіть чудесі, працюйте та громаду. Дякую. Київ, Лусь, всі решта міста зарядують на конкурс керівників комунальних підприємств. Я думаю, розберемося, все буде добре. Прошу. Дякую. Дай Бог. Прошу, місце рад. Комунальне господарство. Тобто воно належить територіальній громаді міста Червонограда, так? Територіальна громада міста Червонограда складається з кого? З мешканців міста Червонограда. Це є власність мешканців міста Червонограда. Якщо ви хочете передати приватну власність, комунальне майно, ви передаєте кожному частинку, комусь віддаєте. Як це називається? Без ради з народом. Коли в суспільстві виникає таке питання, яке дає резонанс, то треба створити робочу групу, вивчити, як підтримує Василя Івановича Кормила, вивчити це питання, поїхати туди, в ту робочу групу ввести громадських діячів, депутатів, спеціалістів, і тільки тоді це робити. А ми, на жаль, маємо вже декілька фактів в місті Червонограді і в Сутальському районі, де ми віддали приватну власність об'єкти, по сьогоднішній день ми не можемо вернути їх назад. І ті об'єкти ніякої доходу в місто не приносять. Шановні, то ми так будемо далі роздавати, шукати. А що ще можна віддати? Які землі належать ті організації, скільки, які кошторис та організація має? Скільки втратить від того, що хтось забере і назад не поверне? Бо пізніше прийде, вступить інший закон в силу, це є приватна власність. Один раз перепродати і все. І ви ніяким судом не докажете і не відберете це.
Запустіть закон реприватизації, запустіть процедуру реприватизації, щоб в будь-який час, якщо людина не виконує свої взяти на себе повноважень, можна було це забрати назад. Ну, на жаль, нас того нема. Ми маємо кінотеатри. Маємо? Маємо. Власність звернути не може? Не може. В центрі міста, будь ласка. Укртелеком маємо? Маємо? Маємо. Стоянка в нас на Новій Шахтарській, яка не добудована, власників не може знайти. Ми шукаємо по офшорах, чи Волноградська міська рада, в офшорах шукає власників. Ну, я вас прошу, ну не смійтеся, людей не робіть дураків. От, власне, не робіть людей дураків. Тому що концесія – це не приватна власність, щоб ви знали. Згідно закону, почитайте закон і не обдурюйте людей. Добре? Це перше, що я вас попрошу. Дмитро Іванович. І голосно не кажіть з трибуни того, що ви не знаєте. Дмитро Іванович. Так. Ви донесли до народу, коли народу, а народ того не знає. Ви що зробили для того, щоб роз'яснити народові, що це іменно так? Ви зробили в народному домі збори, щоб пояснити, сказати, це по питанню концесії. Давайте ми роз'яснимо громаді, щоб громади не виникало таких запитань. Зараз ми йдемо до розгляду питання і всі моменти, всі почують присутні, йде онлайн-трансляція, є звернення ще депутатів. Зараз все розглянеться, добре? Правильно. Тому ми, як представники від громадськості, виступаємо і порушуємо, і піднімаємо то питання. Добре. Щоб воно не набрало інших якихось бачили вплив. Добре, ви сьогодні присутні. Андрій Іванович, давайте так от. Я розумію, що не це гарні слова, тільки дайте тоді відповідь, чому ми не можемо повернути у власність ті об'єкти, які ми віддали. Повторюю ще раз, для того, хто не читав закон, в тому числі для вас. Перед тим, як ти на трибуну і голосно виступати на сесії, будь ласка, прочитайте, що таке приватизація, а що таке концесія. Добре? І тоді вийдіть і скажіть, чи ви праві, чи не праві. Концесія. Я читав, Андрій Іванович читав. Це віддання об'єкту іншим фірмам, представникам на 49 років. Ні. Ну що, ви розказуєте? Добре, хай буде, якщо... Давайте, ви мали право виступити, ще є двоє усіх. Ми йдемо до порядку денного. Ви не ставте умови, ви не є головуючим на засіданні. Вам надали слово виступити? Ви виступили, будь ласка. Андрій Іванович, ви пізніше нам розказуєте, що ви не знаєте, що робить Волноградська самооборона. У мене є декілька важливих питань, просто декілька, які треба сказати. Ви зараз зайняті одним питанням і сказали громаді, що це питання надважливе для міста Червонорада. А я вам ще раз прочитаю думки, які надважливі питання для міста Червонорада. Дивіться, вчора ми були в патрулю в нічний час. Скільки раз ми піднімаємо питання заборонити торгівлю в нічний час? Що стається? Хто це робить? Ніхто не робить. Ні міліція не робить, ні міські учені не роблять, ні депутати не роблять. Я вам відповім, оскільки є захід на нашу адресу, я вам відповім. А ви знаєте, хто був ініціатором рішення про те, щоб обмежити продаж алкоголю в нічний час? Ви в курсі? Кажіть, не в курсі. Ми виступав на сцені і на трибуні тут і виступав за голосування того закону, того рішення міської ради. В курсі? Ні. Виступав Залізький Андрій Іванович, заступник міського голови попередній каденції. Так було? Так було. Ну і що, де рішення? Де рішення? Що ви? Ну виступали ви що далі? І я виступаю, щоб закрити. Тепер другий відповідає вам на закиди, так? Якщо ви такий компетентний, так гарно говорите. Що написано в статуті самооборони? Патрулювання міста. Ми то і робимо. Хто має займати? Я прошу, будь ласка, ви не на базарі. Поважайте депутатів всіх присутніх головуючого. І не ставте ультиматумів і умов. Це перше. По-друге. Ви розумієте, що ви служите для народу, а не народ для вас. Ви щось так перекрутили це все. Андрій Іванович, це не є дискусія, в нас є проблеми в місті. Шановні, я повторюся ще раз. Я прочитав регламент перед самим початком. Я розумію, що це зроблено для телебачення тільки тому, бо ви знаєте, по якому питанню народ зібрався. Що це питання буде жорстоко сприйматися. Йдемо до того питання, так, буде жорстоко сприйматися, коли почує деякі факти. Йдемо до того питання, почекайте. Якщо, Андрій Іванович, якщо я простий мешканець, то повірте людині, яка має великий бізнес, яка перед тим виступала і казала, що нічого не зроблено для того, щоб роз'яснити громаді, що це має якісь певні перспективи. Василь Іванович, так було? Ви ж тільки що говорили на трибуні?
Ні, по фарцесі. А будуть алкогольні побої, то так само і до вас. Шановні депутати, почекайте, або ми ведемо сесію, робимо... Віктор Ганович, одну секунду, Віктор Ганович, будь ласка. Хочу купитися вже будинок. Проводилося збориш теплокомуненерго. Громадські слухання про мене. Коли? Коли? Віктор, хто був запрошений на збори теплокомуненерго? Громадські слухання не були. Працівники були запрошені, громадські були. Шановні депутати, або ми працюємо з ним на нашу. Ми покажемо відео, хто був запрошений на ці збори. Якщо є, я ще раз говорю, це є власність кожного громадянина міста Червоноград. Що нормально? Шановні депутати, усі присутні, давайте градус спустимо та будемо толерантні один до другого. Всі говорили, зараз, якщо ви так звинувачуєте, що немає того, немає того, немає того, дивіться, ми перейшли чисові межі, ми дали можливість кожному виступити. Дійде до порядку денного, виступлять депутати, дамо слово всім, по всіх питаннях, які є, так? Але давайте будемо зберігати спокій без образ і тому подібне. Ви зачепили тему алкоголю в нічний час. Знову ж таки, громадський активіст, депутат обласної ради очолює наглядову чи громадську раду, якої немає ще. Очолював громадську раду, міліції. А тепер буде створюватися нова громадська рада поліції, який контролює діяльність правоохоронних органів за дотриманням законодавства, в тому числі і рішення Чорноморської міської ради про обмеження продажу алкоголю. Згідно рішення, лише правоохоронні органи мають право виявляти, документувати і передавати про позбавлені ліцензії і так далі. Міська рада... Ви не праві, ми були в МПС. Ми були в МПС, ми були в КМК. Я прошу документувати. Заробити запит, податкову інспекцію, де би мала би податково розглянути позбавлення ліцензії цих порушників. Це вам сказали в міліції, шановні. Ну що ж ви придумали? Володимир Володимирович, ви перший заступник. Прошу з неділі організувати нараду, запросити самооборону, запросити представника поліції, представника фінансової інспекції, обговорити дане питання і вияснити, хто за що має відповідати у діях, коли встановлюються ті чи інші факти. Добре, прошу ще ви мали. Останнє і все, вже не таке болісне. Тепер на рахунок паркувальних місць у місті Червоноград. Ми вчора були, просто жахнулися. Люди ставлять де завгодно. Або ви виділить, цей архітектор виділить місця, де люди мають це ставити, перенесуть бар'юри. Бо люди заповнюють двори автотранспортом всюди, де хочуть. І це не вина людей. Люди просто немає, ніхто не визначив. Люди ставлять там, де ставлять. В результаті ми побачимо, яке болото ми будемо мати на весні. Бо вже всі газони заїжджені, люди ходять по болоті, машини ставлять всюди, всі де хочуть. Це є проблема. Дякую вам за увагу. Дякую. Доводжу до відома на ще одну, те, що було сказано, пропозицію. Вівторок.